Трансфер Забарного в ПСЖ може зірватися через «Динамо Київ». Український центрбек Ілля Забарний може залишити англійський Борнмут. Українцем активно цікавиться ПСЖ, однак зазначається, що основною перешкодою трансферу Іллі є те, що Борнмут повинен буде віддати 20% від отриманої суми від ПСЖ київському «Динамо». Саме через це вишні автоматично підвищили вартість гравця на 20% до 70 мільйонів євро, що не задовольнило французів. Зазначається, що ще однією перешкодою трансферу є небажання самого Борнмута відпускати Забарного, хоча сам гравець продовжує тиснути на англійців та вимагає трансферу в Париж. Лунін обрав собі новий клуб на наступний сезон, чим шокував Реал. Голкіпер збірної України Андрій Лунін вже влітку може змінити клубну прописку. Українець розглядає відхід через брак ігрової практики. За інформацією іспанських ЗМІ, український воротар розглядає перехід в іспанський клуб «Ов'єдо». Андрій готовий перейти в іспанську команду, якщо клуб зможе підвищитися у класі. На них чекає вирішальний матч плей-офф проти Альмерії. Зазначимо, що Лунін на правах оренди вже грав за «Ов'єдо» у 2020 році, провів 20 матчів і пропустив 20 голів. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Відразу 4 найбагатших клуба України зацікавилися центральним захисником. Досвідчений захисник футбольного клубу «Олександрія» Артем Шабанов з високою ймовірністю залишить нинішній клуб під час літнього трансферного вікна. Керівництво містян не має наміру перешкоджати відходу 33-річного футболіста з огляду на його вік і той факт, що він провів успішний сезон і допоміг команді завоювати срібло. У клубі планують продати гравця за 100 або 200 тисяч євро. У послугах Шабанова зацікавлені Донецький «Шахтар», Київське «Динамо», Харківський «Металіст» 1925 та Житомирське «Полісся». До «Динамо» повертається футболіст, який не потрібен київському клубу. Форвард київського «Динамо» Ерік Рамірес найближчим часом повернеться до України. Минулий сезон футболіст провів у чемпіонаті Аргентини, де грав на правах оренди. «Тігре» не зацікавлений у подальшому продовженні співпраці з Еріком, тому ухвалив рішення не використовувати опцію викупу. Тренерський штаб аргентинського клубу не розраховує на форварда. Рамірес провів лише 8 матчів у сезоні, проте не зумів забити жодного голу. Варто зазначити, що і київському «Динамо» венесуелець не потрібен. Головний тренер біло-синіх Олександр Шовковський не планує давати футболісту ігровий час у наступному сезоні. Існує ймовірність, що Ерік знову вирушить у чергову оренду. Нагадаємо, Рамірес перебрався до Києва у 2021 році, але так і не зумів вибороти місце у стартовому складі. Зінченко може перейти в легендарний топ-клуб. Лондонський «Арсенал» визначився з майбутнім українця Олександра Зінченка. Його вирішили продати. За інформацією італійського журналіста Джанлуїджі Лонгарі, Мілан готується до продажу зіркового фулбека Тео Ернандеса. Посередники порекомендували клубу підписати йому на заміну саме Зінченка. Італійський клуб подумає над трансфером українця, але спочатку має продати Ернандеса. Також зазначається, що іншому італійському клубу, а саме Ювентусу, запропонували підписати українського захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка, повідомляє туто Юве.ком. За інформацією джерела, туринський клуб відмовився від послуг гравця канонірів, оскільки зосереджений на інших кандидатурах для підсилення лівого флангу оборони. Молодіжна збірна України зазнала проблеми перед самим початком Євро-2025. Перед самим початком турніру синьо-жовті зазнали втрати гравця. За інформацією Дмитра Олійника, у розташуванні молодіжки травму отримав хавбек «Динамо» Олександр Яцик. Зазначається, що через це ушкодження Яцик ризикує пропустити молодіжне Євро-2025.
Клуб зі США фіналізує трансфер гравця Шахтаря за 1 мільйон 600 тисяч доларів. Клуб північноамериканської МЛС Колорадо Репідс завершує угоду щодо підписання 22-річного ізраїльського центрбека Шахтаря Става Лемкіна. За футболіста американці заплатять гірникам 1 мільйон 600 тисяч доларів, хоча раніше повідомлялося, що Шахтар вимагає за Лемкіна 1 мільйон 800 тисяч євро. Останній сезон Лемкін відіграв на правах оренди за Маккабі Тель-Авів, який мав пріоритетне право на викуп контракту захисника, але в обумовлений час ним не скористався. Нагадаємо, Шахтар підписав Лемкіна влітку 2023 року за 850 тисяч євро. Стало відомо, з яким відомим клубом УПЛ веде перемовини Вернедуб. Тренер Юрій Вернедуб припинив відносини з криворізьким Кривбасом. Однак, за інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, Вернедуб не планує довго сидіти без роботи і вже шукає новий клуб. Юрій Миколайович веде перемовини щодо співпраці з харківським металістом 1925, який повернувся в еліту українського футболу. Зазначається, що харків'яни веде також перемовини з іншим тренером неназваного клубу УПЛ. Наразі перемовини з самим Вернедубом складаються не найкращим чином. Трансфер Судакова в Наполі на межі зриву. 22-річним півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим зацікавилась низка європейських клубів. Головним фаворитом на підписання українця вважався Наполі. Однак наразі перемовини між гірниками і неаполітанцями призупинилися. Причиною стало те, що Наполі вирішував в останній час долю головного наставника Антоніо Конте, який таки погодився залишитися в клубі на наступний сезон попри пропозицію Ювентуса. Тож перемовини щодо Судакова поки на паузі. «Динамо» розпочало перемовини щодо трансферу легіонера. Київське «Динамо» хоче підсилити напад у літнє трансферне вікно 2025 року. За інформацією Ігоря Бурбаса, кияни націлились на трансфер вінгера азербайджанської «Зіри» Саліфу Сума. Взимку кияни вже намагалися купити гвінейського вінгера, але тоді київський клуб не був готовий заплатити за Сума 3 мільйони євро. Відзначимо, що у цьому сезоні африканець провів 41 матч, забив 12 голів та зробив 3 результативні передачі. Полісся планує підписати гравця Олександрії, який поїхав до збірної. Житомирське Полісся визначилося з пріоритетною метою на літнє трансферне вікно, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Клуб із Житомира націлився на підписання лівого захисника збірної України Олександра Мартинюка. Як повідомляється, саме з потенційного переходу цього гравця керівництво «Вовків» розпочне комплектацію команди в міжсезоння. У Поліссі бачать у Мартинюку варіант для посилення конкуренції на лівому фланзі захисту. Наразі футболіст перебуває в розташуванні збірної України і готується до можливого дебюту за команду. Мартинюк вважається одним із 5 гравців, яких головний тренер Руслан Ротань, що раніше працював з ним в Олександрії, хотів би бачити у складі Полісся. Відкрито справу про банкрутство українського клубу. Донецький «Шахтар» зумів отримати те, що хотів. Суд відкрив справу про банкрутство футбольного клубу «Дніпро-1». Центральний апеляційний господарський суд Дніпропетровської області вирішив задовольнити апеляцію гірників щодо порушення справи про банкрутство ТОВ «Спортивний клуб Дніпро-1». Варто зазначити, що Донецький клуб звертався до суду 13 березня з аналогічною заявою. Справа в тому, що Дніпро-1 не заплатив Шахтарю відсотки від трансферу після переходу півзахисника Олександра Піхальонка до київського «Динамо» у 2024 році. Ворскла офіційно звільнила Юрія Максимова. Ворскла на офіційному сайті навела цитату з інтерв'ю тренера Юрія Максимова, який сказав журналістам, що не збирається продовжувати роботу з командою. Тренер вибачився перед уболівальниками за виліт у першу лігу та зазначив, що не зможе працювати далі.
Клуб відзначив, що зараз веде з наставником переговори про розірвання угоди. Нагадаємо, полтавська команда програла перехідні матчі Кудрівці та вперше з 1996 року вилетіла з елітного дивізіону. Сергій Ребров назвав причини поганої гри збірної України з футболу. Цитуємо Реброва: «В національній збірній в тебе немає часу, в тебе немає місяця на підготовку. Гравці приїжджають, в нас навіть немає тренувального процесу. У нас недостатньо часу, щоб гравці зігралися. Окрім того, рівень нашого чемпіонату зараз слабкий. Усі ці причини впливають на нашу гру та результат. Але ми будемо розбиратися», – заявив Сергій Ребров. УАФ визначила майбутню долю головного тренера Сергія Реброва. Президент УАФ та легенда світового футболу Андрій Шевченко назвав головну мету національної команди України та висловив довіру до тренерського штабу Сергія Реброва. «Ми зараз входимо у дуже важливу фазу. Мета, яку ми поставили перед збірною – потрапити на чемпіонат світу 2026. Це мета для нас є глобальна, дуже важлива. У нас повна довіра до головного тренера Сергія Реброва та його штабу. Ми працюватимемо над досягненням цієї мрії», – сказав президент УАФ Андрій Шевченко. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.